29 квітня щорічно проходить наймасштабніша всеукраїнська соціально-екологічна акція «Зробимо Україну чистою разом». Мета акції в тому, щоб в один день 29 квітня вийти усією країною на вулицю і прибирати місце, де живемо. «Let's do it, Золочів» – це відхід від типових суботників, про які ми всі добре знаємо. У рамках проекту на вас чекають екологічна вікторина, переможці якої будуть нагороджені цінними призами, екофотосесія, перегляд фільму «Дім», побачення з планетою, майстер-клас «Що можна зробити з сміттям», багато цікавих фактів та розповідей, з яких ви дізнаєтеся багато нового та цікавого. 29 квітня об 11 годині, парк здоров'я поблизу Молодіжного озера.